Друзі, сьогодні 17 липня, ми з вами знаходимося село Бубнище, називається місце Скелі-Довбуша. Ось, Макс, подивіться, у нас вже підвозить їх. Бажають, ось там вдалині бачите Скелі-Довбуша. Ми зараз знаходимося біля такого чарівного місця кафешки, ресторану, де можна гарно відпочити, пообідати, потанцювати. Зараз ми з вами будемо підходити ближче до скелі. Зараз ми відвідуємо з вами ватру, кафе «Колиба» ось така. До речі, воно досить гарно все зроблено в карпатському стилі. Дерев'яні будиночки, альтанки, де можна посидіти. Ось такі цікаві гойдалки. Навіть туди, бачите, є фонтанчик, який сьогодні не працює. Ось тут можна гарно відпочити, коли дуже жарко. Тут в лісі, це буковий ліс, до речі. Ось тут можна насолодитися карпатською кухнею. Ми підійшли до другого їстівного закладу, називається «Скеля» ось. Знову ж бачите характерні будиночки. Ось такі будівлі характеризують карпатські смереки. Ось там такі невеличкі будиночки, де можна гарно посидіти. Ми зайшли в невеличку колибу. Ось тут можна собі замовити столик до різних цікавих дат. До речі, тут досить пахне димом. Там природній варіант підняття диму від шашликів. Як у добрі старі часи. Ось тут ви бачите ось такий мангал. Дим прямо від нього піднімається вверх. І, відповідно, дає запах. Ось такі невеличкі домики на окрему компанію. Ви бачите, досить ушатно, особливо, коли негода на вулиці. Це дуже приємно провести час в своїй компанії. Рядом добудовується, ви бачите, нова будівля. Дуже гарне повітря, дійсно місця насичені киснем, ти вконаєтеся у природу. На стінах будівлі ви бачите інструменти, старовинні інструменти, ось столярське приладдя. Дружба 2, так називають ось цю пилу. Ну а без воза, звісно, ніякого прогресу. Ось такі цікаві оздоби розвивають туристах розуміння краєзнавче. Від'їхавши десь приблизно до кілометра від кафе і барів, ми знову бачимо, тут багато є коней, де можна покататися. Тут ціни від 20 до 50 гривень. І зараз ми з вами вже підійшли безпосередньо до Скель-Довбуша. Ось такі карпатські коники. Правда? Гарний, заробляє. Ну і собачка теж допомагає. А ми зараз будемо відвідувати перші цікаві великі каміння. Ось ми підходимо до першого великого мегаліту. Тут, до речі, вони самої різної форми. Кожен камінь має свою назву. Зараз не претендую згадувати. Але вони досить потужні. До речі, на цих каменях багато любить упражнятися скалолазів. Ось бачите, у формі гриба. Ось такий великий
потужний камінь. До речі, так, небагато історії. Це пісковик є, камінь-пісковик. Близько 60 мільйонів років сформовані ось і скелі. Тут дуже велике місце. Воно, можна сказати, почало свій розвиток ще на в еру дохристиянську. Тут відбувалися різні жертвоприношення. Ось бачите дві скелі, об'єднані, наче пара. А це наші друзі. Вони вже катаються на коніках, ви бачите. Надзвичайне задоволення отримують. Ось тут побудували капличку, де можна і помолитися, відпочити духовно. Ось така невеличка галявина, де люди відпочивають. Ось тут більш вичерпна інформація про скелі Довбуша. Ось ви бачите, скелі простягаються з південного і мають заввишки до 50 метрів. Тут ми бачимо карту, де вони розположені, і назви. Ось бачите, Велика Австрійка, Колобок, Одинець, Шелестунчик, скеля Броненосець. Геологічна інформація про цю місцину. До речі, місце досить унікальне. В Карпатах воно, можна сказати, одне із самих цікавих, тому що дуже багато величезних каменів, мегалітів. Зараз ми підходимо, можна сказати, центральний вхід ось такою дерев'яним містком. Це основна частина. Ви бачите вибиті кімнати. Скельному масиві. Висота тут десь порядком до 30 метрів. Ось посередині бачите ніби обличчя. Язичські часи. Ось бачите навіть вибиті сходи. Тут проживали монахи, ховалися від набігів. Зараз тут можна придбати сувернірну продукцію. Ми з вами зараз зайдемо до... Ймовірно, це був храм. Старі часи. Ось ви бачите, скільки багато зроблено роботи, щоб пробити отаку нішу у камені. Тут ми бачимо ось такі, ймовірно, тут люди проживали. Тут багато написів, які треба досліджувати. І, на жаль, є багато сучасних. Відчувається ехо. Ось дитинець, так можна назвати. Так, ось бачите, дівчата прийшли майже в монастир. Ось тут такий цікавий балкончик, можете звернути увагу. Це все ручна, так би мовити, робота. Зараз ми з вами перейдемо до наступної печери. Вона ось така, ви бачите, вже відкритого типу. Так. От можете уявити, скільки треба було часу, щоб вибити таку нішу у глибі каменю. Зараз ми зайшли між скелля. Можете уявити, наскільки тут цікаво. Ми наче попадаємо в якийсь інший вимір. Дві скелі,
туляться одна до однієї. Ось, бачите? І трикутник. Звідти поступає сонячне світло. Ви знову можете звернути увагу, наскільки багато різних надписів. Тут багато на латині, це, ймовірно, ще австрійсько-польські надписи. Навіть ось тут є арабська, найшвидше всього. І знову, можна так сказати, балкончик, ручна робота. Ось тут століттями, роками вибивали ось таку нішу. Після другої печери ми переходимо до третьої. Ось знову ви бачите невеличка печера. Тут всього-навсього вона має прямокутну форму. Швидше всього тут був храм. Можете звернути увагу, на камінні ось така виросла сосна, наскільки ж їй треба сили, щоб триматися під час буревію. Зараз ми знову з вами проліземо вже значно ширшу стіну. Так. До речі, тут дуже багато цікавих лабіринтів. І тут, так, і зараз ми навіть заліземо до верхнього храму. Зараз я попробую піднятися ось таким, такою ущелиною. Та їж ти, ми ще тут довго. Бачу залізну верх. Ось бачите, тут така є, що знову поставити у скелю. Ось зараз ми підійдемо до рукотворної ось цієї верхньої церкви. Або правильно храму. А так ми би тебе, я кажу, звідти фоткали. Ось я зараз виліз оцими маленькими такими ущелиною такою. Наші колеги не ризикують підніматися. Значить, подивіться, ось тут такі спеціально під ноги сходинки. І ми зараз бачимо тут, до речі, колодязь. Тут, він бачите, вже трошки закинутий, в загальному 6 метрів. Тут збиралася дощова вода. І під час набігів люди могли тут заховатися від татар і турків. Ось оця рукотворна арка говорить про те. От уявляєте, скільки століття вона ще стоїть. Можете знову звернути увагу, ось такі сходи виписані, щоб легше було пересуватися. До речі, на цю стіну мало хто піднімається, тому що вона досить така, я би сказав, небезпечна. І знову ж, спеціальні сходи, і ми зараз з вами піднімемося на ось цю вершину. Різна форма каміння дає відповідну їм назву. І ось знову аркоподібна, можна так сказати, площа. Ось ми на якій висоті вже знаходимося. Можете звернути увагу, спеціальне місце було для дерев'яної конструкції. Швидше всього тут якась стояла дерев'яна будівля. Ось цікава скеля, наверху бачите камінець. Вже віки тримається. Ось можете тут
явно побачити спеціально зроблений рів. Тут стояли дерев'яні колоди і своєобразно утворювали захисну конструкцію. Або й стояв будиночок. Черговий раз я піднявся. Можете знову подивитися, ось тут такий жолобок. Це вода стікала в нього і попадала в колодязь. А ми зараз піднялися на одну з вищих вершин. Зараз ми піднялися. Ось бачите, це перед вами одна із цікавих, майже голова Гоголя. Чи як там його називають в долині. Ось бачите, перша скеля, яку ми з вами оглядали. Я зараз знаходжуся на одній з найвищих точок сюди. Якщо чесно, непідготовлена людина не підніметься. Ось ось такими ми піднімалися важкодоступними брилами. І знову посередині можна звернути увагу канава. Спеціально зроблена для дерев'яних брусків. У нас тут були дерев'яні будівлі на самій висоті. Вдалині перед вами любима альпіністами скеля. Ось там вони часто упражняються. Ну а для того, щоб ви оцінили висоту, ось напевно тут до 50 метрів. Ось така неймовірна глибина і височина. Ще раз можете оцінити. Просто страшно стає, коли підходиш. Ось тут можете звернути увагу. Якого сюди збирається. Бескіди. Дуже багато надписів, ви бачите, з самих різних епох. Зараз я перебазувався ще на одну вершину. Ось зараз ви можете ще раз переконатися. Ну що ж, я спустився з дуже важкого маршруту. Туди не рекомендую непідготовленим туристам підніматися. А зараз ми піднімемося ось такими сходинками на чергову висоту. Зараз я знаходжуся на значно нижчій вершині. Ось я гуляв щойно по ось тих височинах. Починаємо долати чергову вершину. До речі, зараз це одна із самих знайомих, сюди ходять всі. Ось бачите, навіть є ось такий трос для гарантії, хто боїться, може притримуючись його. Так, наші колеги, покорителі великих неба, да. А ось наша основна. Так, вона вже сама вийшла цього року. Так, бо того року я жорстко. Ось багато людей почиває. Ще раз зверніть увагу. Ось там по центру колодязь і арка. А в мене є трактори. Так, зараз ми знімаємо відео на самому вершечку скель, і ось бачите, де Вася був, де Вася піднявся, туди майже не ходять туристи, там тільки треба професіонали можуть знати кожну стежинку і кожен камінь, і зараз де вилізли. От Вася теж на самій вершині,
І бачите, ще верхня скеля, вона найвища, напевно, на скелях Довбуша. Не знаю, як її називається, а внизу, бачите, яка висота оцієї скелі, можете уявити. І якраз там обвісна така стіна, і по ній піднімається скелолаз. Зараз ми обійдемо цю скелю і будемо бачити, як скелолази там тренуються на цих скелях. Ось бачите, яка тут красота. Зараз засвітило сонечко і дуже гарно цих скель. Ось перед вами камінь Жаба. По центру можете обриси уявити. І прямо висла 90-градусна стіна, де займаються скалолази. Дружок наш відпочиває, змочився. І коники трошки відпочивають. Зараз ми спустилися із високогір'я, можна так сказати, і з вами починаємо ходити різними ущелинами. Ось називається ущелина чистої совісті. Ну туди пройти може тільки спеціально підготовлена людина. Ми підійшли до ущелини, яка називається Чистилище або Чортів. Чортова скеля. Ось, ось тут треба спуститися. І ось там оту ущелину, яка надзвичайно вузька, треба протиснутися, тільки тоді камінь тебе пропустить далі вглиб цього каньйону. Ось Любомир вже дійшов до ущелини. Ось бачите, наскільки вона ось там вузенька, що треба, да, ось там треба протиснутися. Якщо ні, тут можна залишитися. Так, давай пролізай. Ось бачите, тут має бути людина досить є худенькою. Важко, каже Любомир, але надіємося, що в нього вийде. Зараз ми якраз біля найвужчого місця у цьому чортовому лазі або чистилищі, і Вася пробує туди пролізти. Боком, бачите, з такою худенькі проходять. Ось Вася майже вже проліз, а Андрій наш з животом не ризикнув. Вася проліз. Так, бачите, ми з Любомиром прийшли ось таку ущелину. Тут, до речі, літом тримається досить прохолодна температура, тому що міськелля, ви бачите, наче з якоїсь казки. Сонячне проміння сюди не проникає. І зночі тримається досить пристойна прохолода. І ось там яка висота. Ось це каньйон вже у нас з протилежної сторони. Ми його зуміли пройти. І зараз проходимо до дуже цікавого місця. Історично цікавого місця, де опришки своїм поводирем Довбушем ховалися від ляхів. І ось вони на цьому місці, у них була своєобразна кухня, де вони готували куліш і ховалися від негоди під отакою величезною брилею. Місце було захищене, і сюди було добратися полякам дуже важко. Ось на цьому місці зараз молоді представники опришківського руху відпочивають. А ми зараз з вами підемо до наступних скель. Ми опускаємося все нижче, ось бачите, над нами надвисають гори каменю. Ми все нижче і нижче.
тримаємо курс. Ось можете просто уявити, яке відчуття, коли перед тобою ось така глиба. І не одна. Ось бачите, три глиби. Відчуття, напевно, можна передати певної незахищеності і малості. Зараз я спустився до ось скелі. Ось зараз відчуєте, як вона давить своєю величчю. От вдалині маленьке джерело. Чергові мегаліти. До речі, тут, можливо, і одного дня буде недостатньо, щоб дослідити і обходити ось ці мегаліти. Буки і дуби закривають дещо огляд, але вже можете зробити аналіз, наскільки потужні брили каміння. Все спускаючись вниз, ми знову бачимо нові скельні утворення. Сюди, як звично, туристи вже не спускаються, оскільки їх задовольняє скелі, які знаходяться ближче до центрального входу. А тут теж можна побачити надзвичайно цікаві конфігурації скелі. Ось тут попадаєш, наче якісь сини. Ми вже пройшли досить тривалий відлік у метражі, і знову нам попадають ось такі цікаві розсипі каменю і на дивовижу вражають своєю висотою. Щойно я підійшов до скелі. Скеля досить цікава тим, що тут найбільше збираються альпіністи, як бачите, ось зараз вони готують своє спорядження. Ось тут є табличка з Христом. Тут бачите, загинув альпініст. І стоїть великий хрест дерев'яний. Пам'ять загиблих альпіністів. Червоної книги. Рідкісні дуже. Так як саламандра карпатська рідкісна, так само. Що таке саламандра карпатська? Ну, така ящерка, що вона має. Пройшовши чимало, ми зараз підійшли до, можна сказати, одного із останніх мегалітів зі східної сторони. Він знаходиться найвище на ось такому пагорбі і виглядає одним із самих високих. Посередині бачите хрест стилізований, кований, в честь по загиблих альпіністів. Він осторонь стоїть всіх. Знову на цьому камені меморіальна табличка молебному Юрію Григоровичу, який загинув тут 5.08.2010. Альпінізм не прощає помилок. Можете зараз подивитися, альпіністи готуються до сходження. Ось така стіна, я би сказав, навіть від'ємна. Градусів 80 нависає над нами. Ось туди вони піднімаються. Зараз ви побачите в роботі цю цікаву, ну, небезпечну, я би сказав, роботу і хобі. То у вас небезпечно, бо ви стоїте, бо так, там не летять.
Так, ось першу проходить, бачите, зараз буде проводити. Це ви будете бачити ще годину. Підійшли ми до чергового каменя, де знову ми бачимо скалолазів, альпіністів. Ось бачите, посередині каменя вже альпініст. Підійшов. Ось по центру зараз другий альпініст проходить другий шлях. Метрів десь приблизно 25-30. Ось туди треба підніматися близько години для початківців. Так, альпіністів, бачите, мають спеціальне спорядження, спеціальні взуття для рук, спеціальний порошок, тому що без цього просто піднятися неможливо. Руки потіють, спеціальний тальк. Ну що ж, друзі, на цьому нашу мандрівку по цих прекрасних скелях Довбуша ми закінчуємо. Ми побачили тільки деяку частину, основна, яка знаходиться в центрі. Ми всі настільки отримали насолоду і задоволення від цієї мандрівки і побачили, як альпіністи покоталися на конях. І наш основний відгук, скаже оця Манюня, Софійка, тобі сподобалося? Так, красота, прямо сліпота. Лєпота! Так, от, бачите, як гарно, всі з гарному настрою, всі із усмішкою, голодні, але повні вражень, ідемо їсти.